Доброго ранку. Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння та дві дорожньо-транспортних пригоди без травмованих виявили правоохоронці у ніч проти 21 листопада у Хмельницькому. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Загалом за ніч у Хмельницькому патрульні зареєстрували 38 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 48 викликів. 7 малюків народилося уночі в обласному центрі. З них 5 дівчат та 2 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Лідія Ланкевич. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 900 грамів, найбільша – 4 кілограми 200 грамів. Створити одне комунальне підприємство, об'єднавши 4 міські поліклініки та лікувально-діагностичний центр, що у мікрорайоні Гречани, готуються в обласному центрі. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, це медична реформа другої ланки. До неї увійдуть заклади охорони здоров'я, які надають вторинну спеціалізовану амбулаторну медичну допомогу вузьких спеціалістів. Перетворюється в комунальні підприємства і наша міська дитяча лікарня, тому що в складі є дитяча поліклініка. Тут буде перетворюватись в комунальне підприємство наш міський перинатальний центр, тому що в його склад входить жіноча консультація, яка надає амбулаторну допомогу. Перетворюється в комунальне підприємство наша стоматологічна поліклініка і перетворюються всі поліклініки плюс лікувально-діагностичний центр, колишня вузлова лікарня, в комунальне підприємство, але шляхом злиття об'єднання в одне комунальне підприємство. Пам'ять героїв Небесної Сотні сьогодні вшанують у Хмельницькому з нагоди відзначення Дня Гідності та Свободи. Про це повідомив начальник управління культури та туризму міської ради Артем Ромасюков. За його словами, о 16-й годині відбудеться мітинг, панахида та покладання квітів до пам'ятника героям Небесної Сотні. Так вшанують пам'ять жителів області, які у лютому 14-го року загинули на столичному Майдані та під стінами Хмельницького обласного управління Служби безпеки України. Також цього ж дня о 17:30 у кінотеатрі імені Тараса Шевченка продемонструють документальну стрічку «Зима Небесна Сотня» із циклу «Зима, що нас змінила». Майдан – героїчний поступ українського народу. Виставка з такою назвою відкриється сьогодні в Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Про це повідомив директор музею Віталій Савін. За його словами, автор представить 50 світлин про події, які відбувались в Україні на початку 21 століття. 21 листопада о 14-й годині у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відбудеться відкриття виставки Олександра Тимошенка, яка називається «Майдан. Героїчний поступ українського народу», присвяченому Дню Гідності та Свободи. Саме 21 листопада ми відкриваємо цю виставку через те, що цього дня розпочалися трагічні події на Майдані. Так, і пан Олександр був свідком цих подій, він є професійний фотограф, фотохудожник, і разом зі своїми побратимами він перебував на Майдані з 23 листопада по 18 лютого. Подробиці з відкриття виставки розповість моя колега Вікторія Бондар у наступних випусках новин. Сьогодні о 15-й годині в Хмельницькому політехнічному коледжі стартує студентська ліга з баскетболу, повідомляє головний суддя змагань Сергій Лозінський. Свої заявки на участь подали 8 команд вишів області 3-4 рівнів акредитації та Хмельницького політехнічного коледжу. Тренер з баскетболу цього навчального закладу Петро Старцун каже, він тренує баскетбольну команду віднедавна і вона може конкурувати з студентами університетів та інститутів. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!